Добрий вечір. Це програма «Під абажуром» у студії автор-ведуча Наталя Поляниця. Вітаю усіх, хто нас дивиться і слухає. Сьогоднішній день в календарі України зафарбовано у чорний колір. Ми сьогодні згадуємо жертв голодоморів. Це четверта субота листопада. Найжахливіший злочин проти людства 1932-33 років тоталітарної радянської системи. У студії сьогодні не буде гостя. Це буде такий спеціальний випуск програми «Під абажуром». Сьогодні ми почуємо свідчення тих людей, які пережили Голодомор. Ці свідчення були записані у 2008 році журналістом Миколою Матреном Хмельницькою обласною державною телерадіокомпанією «Поділля-Центр». Свідчили люди з усієї області, з різних куточків, сіл, міст, з різних районів. І сьогодні, власне, ви їх почуєте. Ви почуєте правду про Голодомор. Дивіться, який гарний врожай кукурудзьки вродився цього року. О, бачите, яка гарна кукурудзька. Дивіться, які качаники великі. І картопелька гарна цього року вродилась. А ми, діти, які пережили 33-й рік голод, який запам'ятався мені, вкарбувався в моє серце на все моє життя, що ми шукали зернинку. Зернинку кукурудзьке, чи якусь любу зернинку, щоб хоч ту вода, щоб та вода не була чиста, щоб їсти її. І дуже була біда, дуже. Ми ходили, бабуся, я і мої братчики, троє, ходили ми кагати на полю. Кагати, знаєте, з картоплею кагати, але чомусь вона залишилась зимувати там. І ми вибирали, котра вже перемерзла, котра вже, знаєте, ну, така біла, перемерзла, вона для їжі була нездатна, але не було що інше їсти, то ми ту картопельку вибирали і їли. Бабуся щось там, мені було 7 років, то я так докладно не можу, але щось там робили таке на тих жорнах, щоб хоч вода була каламутна трохи, щоб діти їли. І ще запомнили, що якщо десь роздобули якусь зернинку, то знаєте, як їли, то крупинки лишалися на місці, на тарілці. І мій молодший братчик, знаєте, такого пальчиками ті крупинки збирав. Ті крупинки збирав пальчиками, не ложкою, бо не було, що пальчиками збирав по тарілці. І знаєте, і їв. Так воно хотіло їсти. І пам'ятаю, що ми їли такі бруньки з липи. Ще не розвинулася липа, а такі бруньочки ми їх смакували. А вишенька була така молоденька на подвір'ю вдома. То ми ті листочки всі вв'їли вишеньки. Бабуся сварилася і казала, діти, не їжте, бо не можна. Але воно нам щось дуже смакувало. Моя тьотя, я так пам'ятаю, що в неї дітей не було, сім'ї не було. Вона йшла з поля і принесла 4 качаники кукурудзьки, сховано, знаєте, під сорочку сховано. І побачили в неї ту кукурудзьку і дали їй 2 роки тюрми. А вона ту кукурудзьку несла нам, знаєте. То вона відсиділа за таких 4 качаники кукурудзьки, 2 роки тюрми відсиділа, повернулась по тому. То я так дуже добре пам'ятаю, а як ми хоронили ту дівчинку, ту мою сестричку, мама мені, я так пам'ятаю, то бо біля кладбища ми ходили до школи. То я потім боялась ходити, бо того, що мама каже, дивися, скільки могилок, ці всі люди померли з голоду. Те було, що не було вже що їсти, то мама то його закип'ятила соль і посолила, ми по кружці випили і так полягали спати. Багато людей вмирало, а навесні ми з сестром ходили, копали барабульки, котрі лишилися на городі, і ті як крохмаль вони, знаєте, зору. І ми так назбираємо, покопаємо і так на пательні щось спечемо, і там йдемо знову копали, бо не було що їсти. Бурачиня їли туди. Так ми жили. Вижили. Багато людей вмирало.
А вмирали так, люди вмирали, що не було, ніхто не ховав, ніхто ніякого труну не робив, нічого. А просто брали в дрантя, і на цвинтар там яму випорпали і скидали туди, і все. Це так було в мості. І що можна сказати, що, що урожаю не був? Був урожай, крепкий був урожай. А за селом, я не пам'ятаю, куди я йшла, там така площа, така, як цей город, засипана пшеницею, і пшениця вся куріється. Підпалили бензином чи чим, не знаю, підпалили, і вона диміла. А люди порпалися в тій пшениці, котре зерно ще не спалене, то вибирали їх, то міліція приїжджала, то заганяла людей. Це було, це ми все пережили, все це ми пережили. Було, що за трошки там зерна, скільки могли, закопували під псячу буду. Закопали і так зверхи буду поставилися. І то міліція находила, мали такі гострі прути якісь, і тако дзьобали, находила і забирала. А підвода зразу їздила за ними і забирали ту пшеницю. І там за селом полили, а людям не дали. Я так запомнила, у мене брат молодший, самий менший, бо нас четверо, та він вже йому не можу. Він так покойничок їсти хотів, йому животик був спух. А мама покойна робила у садик, бо туди садик відкрили там на долині. Та я кажу, Тоську, ходи, та й мама дай щось тобі їсти. А він каже, я не годен. Йому було, може, 3 рочки чи 4, такого він маленький. Я не годен, каже. А йому животик такий був спух. Так він голодали то. Моя сестра старша, тато сапожником був, та й зробив якісь-небудь капці. Та й старша сестра поїде туди за границю. Там то отут не стержиш. Отаки. На отаках люди празнували, церкві правилося, музика грала, а в нас голод страшенний був. Так я запомнила, сиділа там на горбі, та якраз у церкві правилося, чи то весілля було, не знаю, чи що, музика грала. А я що, 8 років мені було, я сиділа на горбикові і дивилася, і дуже плакала. І прийшла і кажу, тату, ну отак, як музика грає, чого вони, не кажу, не голодують, музика грає. Тато каже, замовчи, там голоду нема, замовчи, каже, бо мене арестують і розстріляють. Продовжується програма «Під абажуром». Ми не говоримо сьогодні з гостем у студії, ми слухаємо свідчення мешканців Хмельницької області, які були записані у 2008 році, які пережили Голодомор. Напевно, їх немає більшості вже в живих, але їхня пам'ять жива, їхні свідчення залишилися. І ми можемо дізнатися правду про ті страшні роки Голодомору 1932-33 років. Правда, довгий час була засекречена, лише при незалежній Україні ми почали дізнаватися про ці страшні речі, які відбувалися у цей період. Ми продовжуємо слухати те, про що розповідають люди. Навесні чим харчувалися? Збирали гнилу картоплю, цей крохмал, який оставався ще у землі, перекопували на новогороди. Потім варили лободу, конюшину зелену, цвіт із акації. Ходили по гриби. 2 сім'ї померло від того, що не знали, які гриби, і від отруйних грибів вимерли цілих 2 сім'ї. Хлопчики лазили по деревах, ризикуючи своїм життям, лазили на толкі гілки, щоб збирати з воронячих гнізд пташенят на м'ясо. І це старалися використовувати. Хто як мігратувався? Мою сім'ю, у мене були батьки і 4 дітей. Виратовувало те, що в бабусі була корова, і ділилися з нами молоком. Ще так дотягнули. І ще те, що коли дійшло вже ближче до жнив,
то мої батьки ще тоді не були в колгоспі, ще мали своє поле, то мали право зрізувати ще зелені колоски. І ще з них виймали це насіння і варили яку болтушку. Таким чином вижили. А що робилося з боку влади? В сільраду присилали уповноважених з району. Всі люди добре знали їхні прізвища. Ті уповноважені збирали місцевих запроданців, таких, які старалися з усіх сил лізти, щоб бути хоч якими-небудь активістами, не працювати, а командувати людьми. То вони були готові на все, не щадили навіть ні сусідів, ні своїх родичів. І от таких збирали, і до них додавали так званих незаможників. Це такий сільський зброд, що з діда-прадіда вони нічого не мали. В основному жили крадіжками, у сусідів крали курей і все, що могли. Ну і ще деякий час вже навесні просили у тих людей, які мали землю, трохи зерна, щоб дотягнути якось до жнив. То за те зерно вони потім мали приходити на роботу, допомагати в жнива, жати. Хто хотів, приходив, хто не хотів, приходив. Але вони мали люту ненависть до тих людей, що щось мали, що чого ті мають, а я не маю. То таких збирали в такі зграї, які офіційно називалися комісія по викачуванню хліба. І та комісія кілька разів на тиждень прочищувала все село, обходили всі хати і все переривали. Вони були озброєні залізними палицями з загостреними кінцями, і ними штрикали в землю, хто чи що не закопав. І так само в хаті по всіх кутках штрикали, і все перевертали, де знаходили там рештки фасолі, кукурудзи, крупи. Все це забирали. А з одного того незаможника навіть люди сміялися, що коли ті бригадники все перекидали, він першим ділом кидався в піч, витягав горщик і жадібно поїдав, що було в тому горщику. Вони були зацікавлені в тому, щоб більше збирати, видирати, бо їм якусь частину в кінці дня давали, так що вони самі могли за той рахунок прожити. Тому вони так і старалися. І так дійшло вже до весни, з кожним днем ставало все гірше. Особливо багато людей помирало в західній частині села, бо за селом був яр, куди звозили мертвих коней. І тоді масово гинули коні в колгоспі. Бо ті коні не могли жити без зерна, а тільки на одній голій січці з гнилої соломи. І вони масово гинули, а це проголошували, що це куркулі шкодять і знищують колгоспних коней. Оця бригада, коли ходила, то часто можна було від них почути такий клич, який тоді вже був прийнятий. На Соловки, гада! Що мені дуже запомнилося, я на п'єцу, такий п'єц, перше був, там варили їсти в цьому п'єцові, а на п'єцу зверху ми, діти спали. Так от я на п'єцу там був, зима була. В школі я не був, мабуть, тому що чи це була неділя, чи мене просто затримали від школи. Там на п'єцу була постелена соняшник. Відро, чи може там півтора відра соняшнику. На цьому соняшнику була веретка, і я на цій веретці там лежав. Прийшла з сільради бригада робити обшук і забирати все. То ті члени цієї бригади такі ж наші люди, залісецькі. Недалеко від нас жив один чоловік. Мене з п'єца зігнали, і той соняшник щось забрали. Знайшли в коморі два вінки кукурудзи, мама держала на насіння, забрали тих два вінки кукурудзи, і була дівчинка невелика,
квашеної капусти, забрали ту капусту. От, правда, потім через деякий час порожню дівчинку мама з сільради принесла. От, це мені заповнилося зима 32-го року. Весна 33-го року була сама страшна весна. Наступив голод. Ми якось перебивалися тим, що мого батька брат в Москві жив. І з Москви, я помню, прислали дві посилки. Це я, значить, вперше побачив рис і вперше побачив манку. От, і там були цукерки, такі подушечки. Оцих дві посилки, напевно, якийсь час нас спасали. Ту голодовку я вам не годна сказати. Тільки, що помацаєшся, то повна рука в ушей. Повна рука. Тут кусає, тако помацаєш, що повна рука в ушей. Ваші заїдали нас. 15 душ в їдній хаті, як по-вашому? І як ми вижили, то я не знаю, як ми вижили. Така біда була. Не дай Бог нікому такого, щоб цієї голодовки ніколи не було. Мали 12 гектарів землі і мали 2 гектари ліса. І того їх вислали, і в колгосп їх не прийняли. Через те, що багато мали землі. О, вислали на Урал. Коли їх вислали, 30 градусів було морозу, повна машина була людей, вивернули людей в лісі і поїхали. Люди кричали попід небеса. Бабка була стара, не могла, лишилася з своїм сином і з невісткою і померли з голоду, тому що їм там їсти не давали і завинули їх в варяту, бо тут жінка одна, от лісецька ще вижила, то казала, що варяту завинули, так їх кинули в яму, щоб навіть ніхто їх і в трумло не брав, бо тому що там не було кому. Бабка з своїм сином і з невісткою не пережили, може вони рік пожили, більше не жили, тому що їли хопту і від тої трави вони померли, тому що вони не могли вижити. Бо не було, а дитину 9 місяців, то люди вижили, місні люди вижили. То дівчинка приїхала, то вона їй привезла 14 років дівчинка, теж сестрина, сестріянка. І привезла з 14 років дівчинці і з її 9 місяців, то привезли її, а батьки померли, бо тому що не вижили, не могли вони вижити з такого голоду. Голова сільради, значить, посадили, жили пронози, фамілія їх пронози, то вони жили на нашій хаті. А потім вони собі, як вже був колгосп багатіший, вони построїли і лишили. А ми приїхали з висилки з мамою, то ми купили вже тут свою хату, що вона була, і так ми прижилися обидві. Купили. Її нам дурно не дали. Ми дали 260 рублів, тоді такі були гроші, то ми купили її. Все обістя ми купили, і так ми прижилися. Мама і нас четверо дітей. А батька забрали, бо пришили йому банду за вільну Україну, що він добивався. То його не було, ми були в тюрмі. То я пам'ятаю, що забрали в мами пальто, забрали скриню, забрали корову, забрали коня, забрали, все забрали, нічого. То ще було, винні були 18 рублів податку, то поки мама пожертвувала, то вже судолу розбили. Вже розшили, вже розбили. О. Потім ще було пороза Сянька, ти помниш її, і тая, і Лабачова, то вже не було що брати. Вилізли на гору, то було, перші таки були вулиї, що залили шматі в вулиях. То пішли, знайшли на горі тих дві железячки, що кидали, то забрали то, бо каже, ще на танки нам треба. Ну а ми що? Ми забрали, жорна були, коня, все зерно, все позабирали, вичистили, так якась була конспісація, вважається. Все забрали чисто. А ми були малі. А як вижили? Чим харчувалися? Ну то й ми ходили по хатах, лютили, простили людей, це нам трошки допомагали. Хтось дасть, хтось не дасть, то якась була трава, така, що то й так, корови нічого не було. Я пам'ятаю, в 33-му році були в нас в селі були люди, які ходили опухлі. Оце я пам'ятаю.
А не пам'ятаю, щоб мій батько чи мати говорили, що, що хтось помер в селі. Знаю тільки, що мене забрали в яслі. Були в колгоспі яслі. От, і там я пам'ятаю, що варили буряки такі зелені, невеличкі буряки, рвали їх десь там на колгоспних полях і привозили, і так, так годували цих дітей, які були в яслях. Батько говорив, і я сам бачив, коли він працював в колгоспі, то їм давали обіди в колгоспі. От. Мати крутилася, як білка в колесі, тому що в нас була корова, і це нас спасало. Вона не тільки ця корова годувала нас, а мати ще ходила майже кожного дня на базар, торгувала за молоко гроші і приносила якусь крупу, і так ми, так сказати, цією крупою виживали. Ходили по під хаті і дайте, дайте. А що дайте? Нема? Все, і здається, і вродив хліб, і був, але нема що дати. Дуже біда була. Їсти хочуть, ну, нічого, їсти. Що мали? Хустка чи що? Нічого, на кобі був хліб, о, а хліба нема. І такі були бідні, дуже старі, то трохи так, а привозили на кладбище, як вдихали люди. Ні будувини, нічого, яму віку скидали і все. І таке було життя, не дай Бог. 33-й рік страшний був. Ну, дай Боже. Ну, але пережила. Все. Ну, що я вам розкажу? Голод, біда. Діти їсти хочуть. Все. Ну, куди не повернетеся. Нема. І сусіди ти померли. Нема ніхто його там. Ні в будуїну, ні клоу. Нічого не заливав. Так скидали. І все. Нас було двоє старих, тато, мама, четверо дітей. Нічого ніде не було, поприходили. Мама сховала трошки крупок в горнятку, лепнули до того, до землі, порозбивали. Ну що ж, Боже, менший хлопчик, мама поклали. Не шпінат, бо це по-німецьки шпінат, бо я ще в Німеччині була, чекайте, забуду. Поклали борочиня і лебоду варити в баняку. Поклали той баняк варити, а маленький, менший хлопчик, мамо, їсти хочу. Ну що ж я тобі дам, чекай, зараз варити. Засипали ще трошки, було то крупок на той борочині. Зварився, накидали, вже та дитина з'їла. А ми вже старші. Брат старший, і я, і сестра. То ми вже старші, то ми терпіли, терпіли. А вони не могли терпіти. Ходили на поле картофельки збирати такі. Замерзлі, гнилі, всілякі. Колосочки, хто що, хто що. Принесли мама Ганебошка, розімнуть їх. На пательня яка? На плиту поклали, засохло, та й хрупаємо, бо ж їсти. Я то, Боже, витримаємо, ми витримаємо. Ну, маленьке, то дитинятко дуже хотіло їсти, то вже похрупає, вже легше. Та й таке, а тато Небожчик вже пухли ноги. Таке було, їсти не було нічого ніде. Боже, побачити, що хоч кришечку чогось якогось. Ну, де його взяти, де воно? Ніхто не давав нічого. Страхіття велике було, не знаю. Це прямо аж трасуся, що пережилося. І що це за такі люди, що це таку голодовку зробити? А з горшка висипати
діти, четверо дітей. Ну що це? Таке було якесь, я знаю, що воно. Скільки жертв Голодомору, ніхто не знає. За даними Хмельницького обласного архіву, у Хмельницькій області жертвами Голодомору стали 34 347 осіб. Ми їх пам'ятаємо. Це була програма «Під абажуром». Була з вами автор і ведуча Наталя Поляниця. За тиждень побачимось.